Наразі наші спеціалісти приїхали адресно забрати безпритульну тваринку на стерилізацію з подальшою вакцинацією, чіпуванням і біркуванням у ветеринарній клініці. Для громадян це все безкоштовно. Наша програма націлена тільки на безпритульних тваринок або, наприклад, беремо цей же ж приватний сектор. Коли бувають люди, що покидають свій дім, і там котики, собачки залишаються і просять сусідів наглядати. На цей рік ми собі зробили план 1500 тваринок. Тобто це і собачки, і котики. Можна залишати заявочку на 1580, це контакт-центр, і можна за нашим номером телефону.